Що скажете, є потуга всередині Білорусі вигнати росіян? Ми бачили масові акції протесту під час попередніх псевдовиборів Лукашенка. Люди виходили на вулицю. Ознаки революції були. От зараз прокинеться Білорусь? Важко сказати те, що прокинеться, але коли полк Костаса Каліновського і сотні чи тисячі білорусів, які беруть участь в російсько-українській війні на боці України, якщо вони, як РДК, вдадуться до національно-визвольного походу на свою територію, на території країни, яка є окупованою, і пані Тихановська не права, Росія, Білорусь є частиною війни, є Білоруський фронт російсько-української війни, і Білорусь, на жаль, зараз повністю окупована Росією і маріонетким режимом Лукашенка. І знову ж таки, і зараз Білорусь має невелике вікно можливостей, коли Росія сконцентрована на собі, коли в Росії немає часу і немає можливості реагувати. Зараз час закликати білорусів виходити на вулиці, час закликати... Тож те, що білоруська армія не поїде в Росію, це однозначно. Ми розуміємо, ми по Україні побачимо, що вони не готові йти, вони добре розуміють, що це не їхня війна, і вони побачили, що сталося з російськими окупантами на території України. Але цього мало. Зараз важливо закликати білоруську армію переходити на бік народу, зараз важливо пробувати робити акції мирного протесту, піднімати людей, і в тому числі акції немирного протесту, бо чому би якісь колонії не поїхати в бік Мінська? І я думаю, режим і в той бік дуже швидко буде валитися. Знаєте, з таким великим Голіафом одному Давиду боротися важко. Зараз є шанс, коли би багатьом Давидам з Північного Кавказу, з інших окупованих народів, з Білорусі, разом взятися і разом використати ситуацію смути в Росії. Бо це дуже коротке вікно можливостей. І відповідь імперії буде дуже агресивна. Ми розуміємо, що зараз, програючи війну в Україні, Путін готовий вдатися до будь-яких варіантів, до ядерного шантажу, до ймовірної катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. Тому зараз треба бути дуже проактивними і треба, щоб імперію рвало скрізь. Якщо є такі можливості в Білорусі виходити на вулиці, їм саме зараз треба виходити на вулиці під з мирним протестом, з немирним протестом. Тому що ще там хтось каже добу, там тиждень, другий, але Росія дуже швидко оскавить зуби. І ми пам'ятаємо про те, що Росія завозить тактичну ядерну зброю на Білорусію. А це просто вона каже, що Білорусь вона в жодному випадку не віддасть. І це зараз час, можливість поборотися за Білорусь. І я думаю, що там є частина політичних еліт, яка готова підтримати боротьбу свого народу зараз. Але це треба робити зараз. Не через місяць, не через два, а зараз, сьогодні, завтра зранку, поки в Росії тривається смута.